Ірина Черниш – голова екологічної громадської організації та мама двох дітей. Днями Ірина підбирала собі нові джинси у торговому центрі разом з чоловіком та своїм двомісячним малюком. І під час шопінгу дитина захотіла їсти. Тож без вагань жінка почала годувати малюка грудьми у примірочній одного з відомих магазинів одягу. Двері не зачинила. І персонал магазину, як каже Ірина, заявив. А в нас взагалі-то заборонено годувати. В сенсі не можна годувати. В нас не можна дивитися в телефон. В нас не можна, я не знаю, чухати себе по голові. От десь на такому рівні я це сприйняла. Я кажу, в сенсі не можна, як це не можна? Вона заборонена правила магазину. Далі чоловік Ірини почав фільмувати цей конфлікт. У двері просто тут люди можуть ходити і... Ну, вам нормально? Мені сказали, що годувати мою дитину, це наче ходити в туалет. Вибачте, але я хочу тут поправочку. Ви ж мене перебили, я ж не договорила. Це просто таке дно. Вибачте, будь ласка, не заборонено правилами. Може, просто хотіли зробити зауваження, щоб прикрили двері, то що клієнти можуть бути різні. Ірина була настільки обурена поведінкою працівників магазину, що написала про це у соцмережах. Отримала багато підтримки. Дякую вам за цей пост. Це дуже важлива тема. Дякую за розголос. Чи хотів би хтось із противників грудного вигодовування поїсти в туалеті? Чому тоді дитина має? Але був і хейт. Треба виставити на всю країну, написати на 2 сторінки, і вся мережа повинна стати навколішки і просити вибачення. Один рух рукою, і роздягальня зачинена, і конфлікту немає. Магазин уже вибачився у коментарях до цього допису. З персоналом провели роз'яснювальну роботу. Запевняємо, що подібних ситуацій більше не повториться у нашій мережі. Ми також хотіли офіційний коментар від магазину і писали запит. Проте нам поки що не відповіли. Ірина ж каже, їй вибачення мало. Компенсація – це навчити своїх співробітників взаємодіяти з різними соціальними групами. Для того, щоб ті, хто по своїй нецивілізованості не усвідомлював, що таке грудне вигодовування, хоча б своїми інструкціями, хоча б своїми регламентами були зобов'язані взаємодіяти правильно з мамою і дитиною. А звичайно, якщо б це ще просвітилося, їх просвітили, що наскільки цінне, власне, грудного годовування, це було б корисно всім. Анастасія Шаловицька – педіатр та консультант з грудного вигодовування. І за сумісництвом – мама одномісячної донечки. Сама Анастасія частенько годує свою дівчинку у публічних місцях. В парку я можу погодувати дитину, в кафе можу погодувати. Каже, це зовсім не забаганка мами і спланувати цей процес неможливо. Для немовлят дуже важливо. По-перше, в перші місяці життя це сам контакт з мамою. І в різних діток може бути різний оцей такий інтервал. Немає такого дуже якогось чіткого часу, коли одна чи інша дитина може прикладати з якими інтервалами. Інколи це може бути 2 години, а інколи це може бути через 30-40 хвилин, дитина вже знову попросить прикластись до грудей. Через це неможливо якось чітко спланувати, наприклад, свій похід до магазину. Та навіть на своєму досвіді лікарка часом відчуває певний осуд соціуму. Усе тому, що люди звикли сексуалізувати жіноче тіло, каже психологиня Олена Шершньова. Первинне призначення – це вигодовування дитини. І тому, якщо хтось надміру сексуалізує молочні залози, то це, власне, його проблема. Так само можна казати про їжу фалічної форми, але це не значить, що треба заборонити їсти банани. Та все ж зараз у суспільстві досить часто підіймають цю тему і навіть створюють громадські організації, які пропагують грудне вигодовування. Якщо ж ви вважаєте, що хтось обмежує ваші права таким чином, у законодавстві немає прямої заборони на грудне вигодовування у публічних місцях. Є лише адміністративна відповідальність за оголений вигляд. Вона передбачає штраф у розмірі до 119 гривень. Проте це зовсім не стосується потреб дитини поїсти.